Rocky Castellani. World middleweight champion is in white trunks. Rocky Castellani is wearing black. Рей Робінсон є ніхто інший, як Шугар Рей Робінсон. Ну, Рокі Костелані – це боксер, який від народження мав ім'я Атіліо Костелані. Ну, зрозуміло, що Шугар Рей Робінсон – це темношкірий боксер, а американець італійського походження – це білий боксер. Костелані має 178 см. Зросту тоді, як його суперник 180 сантиметрів. Теж американський боксер Шугар Рей Робінсон, ну а його ім'я від народження Уолкер Сміт молодший. Ну і зараз Шугар Рей намагається просто зламати з перших секунд Костелані, хоча, в принципі, не його це стиль роботи. Міг він по кілька раундів ходити навколо свого візаві, чекати шансу для атаки, але, як ми вже говорили, щоб отримати шанс на титульний бій, треба було перемогти Костелані дуже впевнено. Бій цей приходив 22 липня 1955 року. Місце проведення Cow Palace Сан-Франциско. Ну і рефері цього двобою Джек Дауні. Робінсон is like lightning in there. Ну і ще раз нагадаю, що діючим чемпіоном світу на той час був Карл Олсон на прізвисько Бобо. І що переможець цього двобою мав зустрітися з ним, щоб визначити, хто кращий боксер світу в середній вазі. От зараз до вашої уваги вже шостий раунд. Шостий з 10 раундів. Нагадаю ще раз, що це рейтинговий бій. В 52-му році перейшов Шугар Рей Робінсон, перемігши в двобої великого чемпіона світу в середній вазі Рокі Граціано. Перейшов він в напівважку вагу, де програв в 14-му раунді Джо Максиму. Ну і зараз ми бачимо, як відправляє Костелані на підлогу Шугара Рея Робінсона, відраховує йому рефері Джек Дауні рахунок і зараз намагається добити Костелані Шугара Рея. Ну але на час проведення цього двобою було 60 боїв, 60 перемог, 8 поразок та 4 нічиї Шугара Рея. Досвідчений хлопець. Ну а вибачте, це був рекорд Костелані, зрозуміло, 60 перемог, 8 поразок. А у Шугара Рея Робінсона було 135 перемог, 4 поразки та 2 нічиї. Ну і намагається в шостому раунді добити Шугара Рея Костелані, нічого не вдається Шугару Рея Робінсону. Не схоже він сам на себе. Ну, відповів зараз лівим хуком Шугар Рей. Взагалі дуже непростий бій. Ну, цікаво, що до цього, у 54-му році, на цій самій арені зустрічався Костелані з Карлом Олсоном. Тоді він програв одноголосним рішенням суддів. І поки що в його кар'єрі не було ще одного, жодного бою за звання чемпіона світу. Ну а Шугар Рей, як ми вже добре знаємо, бився за титули
чемпіону світу. Це було починаючи з 46-го року, а зараз ви бачите кадр з 55-го року. Він бився купу разів, змінив безліч вагових категорій. Якщо говорити мовою сьогодення, він взагалі перескочив через 10 вагових категорій. Якщо порівняти його кар'єру, звідки він починав свою кар'єру і в деяких вагових категорій він піднімався. Але все ж таки справжнім королем, завдяки чому він увійшов в історію Шугара, і був саме у середній вазі. Ну і на зважуванні боксери відповідно показали Шугара і Робінсон. 72 кілограми 500 грамів, тоді як Рокі Кастелані 72 кілограми 600 грамів. Rocky Castellani lost a very close 15 round decision to world middleweight champion Carl Bobo Olsen. Ну, насправді дуже рівний бій, як підказують наші американські колеги, що в першому двобою, в якому Кастелані програв Бобу Ольсену, був дуже рівний бій і було суперечливе рішення суддів. Ну, насправді воно не дуже було суперечливим. Від 5 до 9 очок був розрив на суддівських записках. Можливо, в більшості раундів трохи-трохи виграв Олсен в Кастелані, але виграв. Ну, принаймні, так думали судді, які обслуговували цей двобій. Ну, і відверто кажучи, що і зараз дуже такий рівний бій. Багато ще буде залежати від суддів. Розуміє Робінсон, що треба йому реабілітовуватись після цього нокдауну. В тому раунді він програвав 2 очки. Ну і, як на мене, Кастелані більш активний. Закінчився черговий раунд. Зараз до вашої уваги останній, 10-й раунд цього протистояння. Нагадує рефері Джек Дауні, що це останній раунд. Потисли друг другу рукавички, і обидва боксери розуміють, що все може вирішитись в останньому раунді. Ну і забігаючи наперед, я скажу, що все мало вирішитись по очках. Один боксер переміг на суддівських картах одного судді з перевагою в 2 очки, а 2 інших судді з перевагою 2 бали віддали перевагу переможцю майбутньому. Ну і я не знаю, як складалася доля цього двобою після 9 раундів, але можливо, що саме перемога в 10 раунді і принесла перемогу майбутньому переможцю. Робінсон намагається всі свої атаки починати з лівого джебу, ну а Кастелані, як завжди, дуже активний. Ну, набагато молодший Кастелані від свого суперника. 35 років Робінсону, тоді як Кастелані 28 років. Обидва суперники повністю віддали всі сили в перших 9 раундах. Ми зараз бачимо спурт від Шугара Рея Робінсона. Лише хапається за руки Кастелані. Ну, яка буде зараз відповідь віталійця? Правим, лівим боковим він зараз дістав Шугара Рея. Дуже галосно вітають дії боксерів в ринзі. Публіка, глядачі, що заповнили Сан-Франциско Cow Palace. Ну і цікаво взагалі, як
були розподілені симпатії вболівальників. З Люцерна Рокі Кастелані, з Люцерна американського, тоді як Шугар Рей Робінсон, боксер з Гарлему. Зараз двічі поспіль аперкоти від Кастелані проходять в ціль. Закінчується 10-й раунд. Цікаво, що ніхто не підняв переможні руки і кожен чекає вердикту суддів. ...56-54 на користь Кастелані віддає перший суддя, і свистом зустрічають глядачі це рішення. 56-54 і вже вітають таке рішення суддів більшість глядачів Сан-Франциско. Ну і знову 56-54, і переможцем цього двобою став Шугар Рей Робінсон, і темношкірі секунданти піднімають руки. Рокі Кастелані називали вічним претендентом на титул. Але після цієї поразки його кар'єра покотилася вниз, і за 2 роки він залишив спорт. Єдиним титульним боєм, який він провів, став програний поєдинок проти Карла Олсона 54-го року. Перемога Робінсона дала йому можливість битися за титул у середній вазі, який він виграв утретє в кар'єрі. За свої 25 років у боксі він 4 роки носив титул чемпіона світу у напівсередній вазі і 5 разів був чемпіоном світу у середній.